У господарствах області сівба ранніх зернових виходить на фінішну лінію. Також на полях проводиться підживлення озимих культур на зерно. На сьогодні підживлення проведено на площі 601 тисяча гектарів озимих або 90% до прогнозу. Озимий ріпак підживлено на площі 26 тисяч гектарів або 89%. Наразі сівбу ранніх ярих зернових та зернобобових культур проведено на площі 133 тисячі гектарів або 73% до прогнозу. Зокрема, ярим ячменем засіяно 83 тисячі гектарів або 62% до прогнозу, ярою пшеницею 365 гектарів, вівсом 129 гектарів, горохом 49,7 тисяч гектарів. Вся посівна площа під урожай 2017 року займе 876,5 тисяч гектарів. Спеціалісти зазначають, що на посівах ярого ячменю відмічено проростання зерна. На посівах озимої пшениці триває кущіння.